Домашнє насильство та торгівля людьми – проблема, яка має місце в Україні. А запобігання і протидія їм – одне із пріоритетних завдань суспільства. Адже статистика вражає і з кожним роком має наростаючу тенденцію. Зараз 90% випадків домашнього насильства – це чоловіки по відношенню до жінок. Щороку від зазіхань чоловіків гине 600 жінок. Також потерпають від насильства і діти. А торгівля людьми як ніколи актуальна. Такі випадки мають місце на сході країни, коли люди потрапляють у полон або ж ідуть на заробітки і потрапляють у рабство. За останні тільки рік в 4 рази збільшилась кількість звернень і повідомлень на громадські організації, такі як «Ластрада», 1550 «Урядовий контактний центр» і «Лінія 102». Верифіковано 150 тисяч дзвінків і зафіксовано випадків протидії випадків домашнього насильства в сім'ї. І більше 860 осіб отримало статус від торгівлі людьми. Про специфіку Закарпаття у контексті вирішення цих проблем говорили представники соціальних служб. Так, у краї функціонує лише 9 мобільних бригад. Існує потреба у створенні таких підрозділів у всіх районах та ОТГ. 2015 рік до головного управління національної міліції Закарпатської області надійшло 2218 звернень щодо насильства в сім'ї. В середньому це навіть тільки на 8% більше, ніж у 2018 році. Низький рівень збільшення звернень говорить, можливо, про десь непоінформованість громадян, що є така можливість отримати чи допомогу, чи є якісь консультації. Також, навпаки, враховуючи ментальність населення, вони просто бояться звертатися. Спеціалізованих закладів для притулку осіб, які стали жертвами насильства чи торгівлі людьми, особливо дітей у Закарпатті, немає. Є лише 2 неспеціалізовані заклади і 3 притулки при громадських та релігійних організаціях. Так само є проблема, де розмістити кривдників. За 2019 рік до департаменту звернулося 11 осіб, які вважали себе такими, що постраждали від торгівлі людьми. Відповідні документи були скеровані до розгляду до центрального органу влади Міністерства соціальної політики. І статус із 11 було надано 4 особам. За 2018 рік статус було надано 3 особам. Працівники правоохоронних органів краю долучилися до діалогу, оприлюднили жахливу статистику та розповіли про проблеми, з якими стикаються. На сьогоднішній день нас перебуває близько 2000 гривень, які ми поставили на лоб. І щороку ми десь таку саму кількість знімаємо. Тобто ми маємо 2-2,5 тисячі як поставка, так і зняття. Після запровадження системи Поліна, цього проєкту «Поліція против насильства», ця група, яка працює лише на сьогоднішній день в місті Ужгород, і подальше ми плануємо, що ця тенденція буде розвиватися в усередині місті Мукачево, то 30% тих кримінальних проваджень, які були направлені до суду, а це по домашньому насильству, було іменно сформовано цю групу. Трудова експлуатація, у більшості за кордоном, сексуальне рабство, примушування до жебракування, в тому числі і дітей. Суспільна проблема, яка вимагає негайного реагування правоохоронців, міграційної та соціальної служб, надання медичної допомоги та реабілітації і підтримки психологів. Кричучі факти за 3 роки, один з яких був Мукачеві, що жінка з малолітньою дитиною, її мала продати в іншу область і перемістити з метою жебракування, було видано цей факт. Є факти із організованою чинністю, що виявлені в 2017 році направлені до суду, де особи мали на меті перемістити дівчат за кордон з метою сексуальної експлуатації. У 2019 році було зареєстровано вже кримінальне провадження за частиною статті 149 частини 2, одна з яких вже направлена до суду. Підняли питання зловживань окремих осіб та соціальних служб при присвоєнні статусу жертви насильства у сім'ї чи торгівлі людьми. Справа йде про наркокур'єрів, які, на жаль, деякі з них звертаються незаконно з метою уникнення покарання, а деякі дійсно були завербовані представниками інших країн і певних мафіозних груп з метою втягнення їх в цю діяльність. І, на жаль, вони дійсно не розуміли і не володіли цією інформацією. Тому певний поділ і суб'єктивний розгляд кожних справ – це є пріоритет нашої комісії. Політика Міністерства соцполітики включає кілька способів попередження та протидії насильству у сім'ї та торгівлі людьми. Одна із останніх ініціатив – це адресність допомоги постраждалим, а також робота із громадами у превентивному напрямку. Питання наявності мобільних бригад, які дають можливість
превентивно діяти з точки зору запобігання даних видів злочинів. Ми хочемо в кожному ОТГ в Україні розробляти і втілювати в життя ті постулати, які угода про асоціацію України з ЄС дає нам чіткий сигнал щодо потреб в цих регіонах, зокрема в будівництві шелтерів, тобто місць, де дана категорія громадян може бути тимчасово розміщена. Серед превентивних заходів окремо Сергій Ніжинський виділив соціальну адаптацію нацменшин. Зокрема, актуальним для Закарпаття залишається питання інтеграції ромського населення. За неофіційними даними, їх у краї 30 тисяч, за даними Міністерства соцполітики – 14 тисяч. Почати слід із документування ромів, що дасть доступ їм до освіти, медицини тощо та мінімізації конфліктів.